Аспомізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя. Щоб тобі язик відсох. І щоб тобі руки-ноги відтялися. Ми в такі речі не віримо. Ми в Бога віримо. Але люди кажуть, що баба Рая ворожить. Єва, зніми цю мотузку. Що таке? Яку мотузку? Давай допоможу, Христю. Бо бачу, що робота не клеїться. Все якось надто заплуталося. Терпіння будь-яку плутинку розплутати може. Розкажеш про нове видіння? Чоловіка одного бачила. Заплутаного. Але розплутувати його буде жінка. Знатися на таємницях природи, зцілювати людей, вміти приборкувати темні сили – це дар для нас, мольфарів, і випробування. Моя учениця Христина бачить більше за звичайних людей, і цей дар вона має опанувати для служіння людям, або він загубить її. Івана рік тому призначили директором школи в передмісті столиці. Але завдяки своїй активній натурі і принциповості він швидко став лідером громадських активістів. Ірина з Антоном дзвонили, сказали, скоро під'їдуть. А ти в порядку? Так, так. Задрімав. Але я вже майже готовий. Слухай, може ти нікуди не поїдеш? Діти у мами, ми можемо бути вдвох, перепочити. А то скоро навчальний рік і весь цей дурдом. Єва, котику, ну ти ж знаєш, я маю вирішити питання фінансування нашої зривної програми для здоров'я місцевих діток. Ти думаєш, нашій старості з її подружкою є якесь діло до ваших програм? Та на них же клейма ніде ставити. Олена – староста, а Наталія – наш найбільший платник податків. А без них, на жаль, тут нічого не робиться. Ти їм кілька місяців озеро не даєш забудувати. Вони тебе ненавидять, реально. І ти думаєш, зараз вони для вас хоч пальцем ворухнуть. Він на мене запевнила, що знайшла до них підхід. До речі, про Ірину і чоловіка. Знаєш, ну погані люди, але надто вже набожні. А я пам'ятаю, ти раніше казав, що школа має бути поза релігією. Ну, вони багато чого роблять для школи. Пропагують правильні речі і не нав'язують свої релігійні погляди. Що це? Ой. Ну ви геть сказилися. Христо Іванівно, що ви робите? Я? Викидаю городнє сміття. Але ж це наша територія. Хто сказав? Я тут всю життя викидала. То може не треба бур'ян викидати на сусідське подвір'я, а у себе зробити компостну яму? А ти хто такий, щоб командувати? Я тут всю життя прожила, і діди мої, і прадіди жили, а ти явився і командуєш. Он, горіх мій опанахов увесь. Без розрішення. Ми намагалися з вами домовитися, Раїсо Іванівно. Горіх прямісінько над межею, а гілки до нас. Це порушує норми. Ой, ну які там норми?
Забор! Забор собі посунули на цілий метр. Думаєш, як директор школи, то тобі все можна? Паркан наробили чітко по плану. А старі стовпчики, ви бачили? І вони там що, для красоти? Місцеві кажуть, що ваш покійний чоловік, поки був землеміром, пообділяв на свою користь усіх сусідів. Це можна перевірити. Одиноку вдову ображати? Ах ти, Іуда, останнє. Щоб тобі язик відсох. І щоб тобі руки-ноги віднялися. Ірочка, одну хвилинку, тільки накину піджак. Слава Ісусу Христу! Тобто, здрастуйте. Раді вас бачити. Нам так пощастило з вами, і з вашим чоловіком. Він просто вдихнув нове життя в наше село. От побачите, ми сковернемо нашу старосту, поставимо вашого чоловіка, а потім ще й головою громади зробимо. Все, я готовий. Побажаю нам удачі. Вибачте, що втручаюся, але ми випадково почули вашу сварку з бабою Раєю. Ми в такі речі не віримо. Ми в Бога віримо. Але люди кажуть, що баба Рая ворожить. Тож ви будьте з нею обережніші. Якщо чесно, я теж ніколи не вірила ні у яких відьом. Але ці прокльони баби Раї не йшли чомусь з голови. І, схоже, не даремно. Ну що ж, рада, що на деякий час нам все ж таки вдалося забути про наші розбіжності. Заради блага майбутнього покоління. Сподіваюсь, ви це згадаєте, коли знову закортить почати свої нападки. Обіцяю, як тільки справа про дерибан лісу нарешті дійде до суду, а я дам проти вас свідчення, я обов'язково згадаю про вашу великодушність. Погрожуєте? Навіть зараз? Не зупинишся сам? Ми тебе зупинимо. Почекайте, ми ж домовилися. Все добре, ми домовилися. Ірочка, вибач, це було недоречно. Щось не так? Та так, здалося. Олена Сергіївна, вибачте, це дійсно було недоречно. Власне, у ключових моментах ми досягли домовленості. До наступної зустрічі. До побачення. До побачення. Що це було? Стомився, мабуть. Може, краще до лікаря? Ні, краще пройдусь, провітрюся. Минуло 2 години, але Іван так додому і не дійшов. Стривожена дружина разом з друзями влаштували пошуки і знайшли його на іншому кінці села, геть розгубленого. Ми все село обшукали. Що ти тут робиш? Як ти сюди потрапив? Не знаю. Йшов, як завжди, коли щось як навмисно дорогу переплутав. От не треба було вас відпускати. Я не розуміла, що відбувається. Іван не міг загубитися дорогою, по якій ходив 100 разів. Але далі незрозумілого і моторошного ставало ще більше. Ти чого скочив? Чого скочив? Сон дурний наснився. Ти спи, а я, мабуть, стану. Все одно заснути не вдасться. Єва, зніми цю мотузку. Що таке? Яку мотузку? Що з тобою? Та, мабуть, сон не відпускає.
рука не рухається. Як це? Що відбувається? Не знаю. Руки не рухаються, ніби і щось тримає, не дає поворухнути. Мати Божа. Це інсульт. Інсульт Івана у місцевій поліклініці не підтвердили. Йому порадили пройти детальне обстеження і відпустили додому. Слухай, може б ти побув там ще пару днів? А сенс? Вони ж прямим текстом сказали, не знаю, що з цим робити. Просто не знаю. Це ти після того дивного сну. Хочеш, не хочеш, а якась дурня в голову лізе. Що, Ванечка? Здоров'ячка підкачало. Нарвався таки на те, що напрошувався. От відьма стара, що й насміхається. Ну я їй зараз... Єва, не треба. Що ви робите? Вам мало того, що ви вже зробили через якісь півметра землі. Не мали дурниць, до чого тут я? Вам мало городу, забирайте наш. Тільки і прокляття свої теж заберіть. Скоро навчальний рік починається, а Іван нічого робити не може. І гидоту цю теж заберіть. Не чіпай, дурне, ось на! Візьми хустинку, і в цю ж хустинку їх гарненько замотай, а потім у воду проточну або у вогонь викинь. А що? З Іваном твоїм справді все так паршиво. Руки відмовили. Щоб ти там собі не навидумувала, але я тут ні до чого. І проклинати я не вмію, так щось ляпнула від злості. Іван мені твій не подобається, це правда, але не настільки. І проти тебе з дітьми я теж нічого не маю. А ти краще б їхала з оцім сим до справжнього спеціаліста. До якого? Є жінка Христина, живе в Карпатах, учениця Мольфара. Мені про неї кума багато чого хорошого розказувала. Хочеш адрес там? Та ні, мабуть, не треба. Єва не повірила бабі Раї, але була переконана, що з Іваном відбувалася точно якась чортівня. І наступної ночі підозри Єви підтвердилися. Її чоловіку ставало гірше. Що знову? Руки? Ні. Нога. Наснилась, що ліва нога перемотана мотузкою. А я ось подивися. Що тепер? Знову в лікарню? Ні. Вони з руками нічого не зробили. З ногою буде те саме. Я спробую пошукати допомоги в іншому місці. Домовившись з Іриною і Антоном, щоб вони приглянули за Іваном, Єва відразу ж попрямувала до мене. Я ніколи в житті ні до яких ворожок чи знахарів не ходила. Але Іван руки не відчуває і одну ногу теж. І все після тих дивних снів. Я боюсь, цей параліч може далі піти. Так і буде. Правильно робиш, що боїшся. Потримайте ляльку. Так. Отут тримайте.
це стукала. Просто зараз на гарячому. Якщо з твоїм чоловіком не сталося щось погане, то він на це заслуговує. Вашого чоловіка і справді прокляли. На параліч. Щоб зупинити, сплутати або стримати. Але це зробили не так, як ви думаєте. Його прокляли не словами. Йому зробили замовляння на свічку. Потім цю свічку обплутали мотузками і закопали. І свічку взяли не просту, а громовицю. Такі свічки на стріта не ставлять. Вона величезну силу має. І що мені робити тепер? Як це виправити? Як врятувати Івана? Треба знайти людину, яка це зробила. Без неї ніяк. А поки шукатимеш, ось, візьми. Тут чистотіл, чебрець і інші трави. Будеш чоловіка натирати, щоб параліч далі не пішов. Дякую вам за все. Будь ласка. Чоловіку Єви Івану сняться дивні сни. Ніби його обплутує і стискає мотузка, після чого в нього одна за одною відмовляють кінцівки тіла. З'ясовується, що на Івана заговорили свічку-громовичку, оплутали її мотузкою і закопали. Але хто це зробив? Чим дужче Єва шукає лиходія, тим більше підозрюваних. Адже місцевий активіст Іван через свою принципову позицію нажив чимало ворогів. Чи встигне Єва врятувати коханого чоловіка? Мольфара! А? Ви сказали, що для порчини Івана взяли свічку-громовичку. Але ж вона має світлу силу. Так. Від лиха, від хвороб захищає людей і худобу. А ще можна переляк або пристріт відігнати. А як же тоді нею прокляли? А це залежить від того, хто її палить. Якщо з добрими думками, то вона служить на добро. А якщо ні, то злу. Але це просто так не минеться. Це дуже великий гріх – таку добру силу обертати на зло. Якщо ми хочемо, щоб ти знову міг рухатись, ми маємо з'ясувати, кому ти заважаєш. Хто міг настільки хотіти тебе зупинити, щоб наважитись на таке? Не знаю. Багато хто. Починаючи із старости і закінчуючи половиною наших сусідів. І нащо ти почав війну з тим готелем? Єва, вони хочуть півліса загородити. Все озеро. Це незаконно. Я вже мовчу про те, що це рекреаційна зона. Наші діти не зможуть ані в лісі погуляти, ані покупатися. Це просто грабунок. Я думала, місцеві вас підтримують. Ну, хтось підтримує, в кого голова на плечах. Хтось хоче заробити на будівництві, а хтось планує влаштуватись туди на роботу. Але вони зовсім не в захваті від того галасу, який ми з тобою влаштували. О, ось ви де. О, я ізвиняюся, що помішала, але Єва, ти не повіриш, що я тільки що бачила. Я її застукала. Просто зараз на гарячому. Кого? На чому? Раїсу Іванівну, розкажіть спокійно, що сталося? Вона знов приходила. Голки совать. За словами баби Раї, вона щойно бачила жінку, яка терлася коло воріт Івана і Єви. Що там робиш? Це була Ленка. Олена Сергіївна. Наша староста? А чого ти удивляєшся? У цієї відьми отакий хвіст. І того самого дня проклятущого, коли ми ці голки витаскували, вона вишталася нашою вулицею. Я бачила. Але цього разу я її застукала на гарячому. Якщо голки – це вона, то, може, і прокляття на параліч теж її справа? А? Господи, Єва, ну це ж якась маячня. В нашому селі ще не вистачало полювання на відьом. Маячня? Руки, ноги твої теж маячня? Олена найбільше програє
від усіх інших, якщо це будівництво припиниться. Тому що саме її підпис стоїть під незаконним рішенням про видачу землі. А це мотив. Усе зійшлося. Слухай, а на твоєму б місці я просто зараз би йшла до неї та дала їй добрячого прочухана. Єва зустріла Олену прямо посеред лісу, коли та щось закопувала. Здавалося, всі її підозри підтверджуються. Ви геть безсердечна! Щось людське ще лишилося у вас? Ви мені? Я знаю, що ви зробили. Негайно це виправіть. Відчіпіться! Це ви засунули голки в наші ворота. А потім намотали мотузку на громовицю і десь її закопали. Але вам здалося мало того, що вже діється з Іваном, і ви вирішили закопати ще якусь порчу? Де вона? Зізнавайтесь! Інакше я все село на вуха підніму. Я усім все розкажу. Та припиніть ви! Нічого ви там не знайдете. І ніяку громовицю я не закопувала. І взагалі я не знаю, що це. Ага. І голки теж не ви? Не відбріхуйтесь, вас бачили. Голки я. Ну, вибачте. Була сердита на Івана. А потім ще згадала, як прабабка моя робила, коли хтось із сусідів її нервував. А потім дізналася, що Івану зле стало. Пішла забрала, та ще на бабу Раю наткнулася. А тут я дичку викопувала, щоб грушу прищепити. Я не вірю в жодному вашому слову. Слухайте, робіть, як знаєте. Але якщо ви хочете врятувати свого чоловіка, то це не до мене треба чіплятися, а йти до Наталки. Власниці готелю? Я на власні очі бачила в її кабінеті таке, що волосся зашевелилося. В той день, коли там був Іван зі своїми підспівачами. Ти чула, що він мені сказав? Вони не заспокояться, поки нас не знищать. А ти казала, що все вирішила. Так і є. Заспокойся. Угу. Треба тільки трішечки почекати. Угу. І проблема сама вирішиться. Дістань краще стакани з лівої шафки. Я сказала з лівої, а не з правої. Я тоді навіть не зрозуміла, що побачила, доки не почула, що діється з Іваном. І ці мотузки зі свічками, і той закривавлений ніж, взагалі в мене не йдуть з голови. Ви думаєте, Наталя на таке здатна? Наталія здатна на все. Особливо в ту історію з гостьовим будиночком вона вклала все. І підключила серйозних людей. Говорила, що справа виграшна. Ну, тоді воно так і було. Потім приїхав Іван і поламав усі ваші плани. Якби не він, то наші місцеві активісти в житті б не наважилися б на цей скандал та не пішли проти Наталі. А Наталя там всім заправляла. Вона ж до мене старостою була. Я хотіла відразу йти до цієї жінки, але хвилювалася за Івана. Вирішила спочатку перевірити, чи з ним все добре. І не помилилася. Що робити? Що болить? Швидку викликати? Друга нога. Тепер вона не рухається. Щось мене непокоїть в цій історії з Євою і її чоловіком. Занадто багато людей бажає йому зла. Але є там щось ще таке, що я ніяк не можу ухопити. Христина, ти сьогодні, коли робила мотанку, поклала щось собі до кишені. А що це? Ключі. Ключ – це таємниця. А багато ключів – багато таємниць. І багато брехні. А брехня ніколи до добра не доводить. Значить, треба таємне зробити відоме. Єва нарешті змогла ненадовго залишити Івана. Але поряд із будинком знову помітила дивного чоловіка. Єва? Нарешті ви приїхали. Ну як він? Дуже погано. Боже, це важко повірити. Він же був такий активний.
Туризм, спорт, а тут таке. Ні рукою, ні ногою не поворухнути. Так, він просто розчавлений. Мені не хочеться лишати його самого. Дякую, що погодились приглянути за ним. Для чого ж ще друзі потрібні? А ви куди? Я зустрітись з Наталею. Мені здається, вона до цього причетна. Це дуже небезпечна жінка. Якщо вона якось з цим пов'язана, то... Ну, може, я з тобою? Не хвилюйтесь. Якщо я можу впоратись з класом школярів, то, повірте, впораюсь з будь-ким. А ви краще попіклуйтесь про Івана. Добре. Проте Наталя і справді виявилася міцним горішком. Не знаю, хто вам що там наговорив, але і справді нічого не тямлю в чорній магії. Та невже? Ану геть, хто вам давав право нишпорити тут? Закривавлений ніж сховала вже? Але мені цього достатньо. Достатньо для чого? Ти нічого не тямиш. І далі свого носа не бачиш. Якщо з твоїм чоловіком і сталося щось погане, то він на це заслуговує. А зараз забирайся звідси. Інакше я викличу охорону, і вона тебе випіне. Ось ще трішечки. Антон поїхав у справах церкви. Якщо треба, він через півгодинки мене замінить. Як твоя зустріч з Наталією? Це вона? Вона зізналася? Вигнала мене. Треба знайти спосіб, як притиснути її. Ірино, а ви ж якось домовились з нею про фінансування дитячої програми? Я? Ні, це все Іван. Мабуть, переплутала. Лише ситуативне перемир'я, я так думав. Але якщо це Наталія, то вона мене обдурила. Що тепер з нею робити? Не знаю. Єва була у вічі. Їй здавалося, вона знайшла відповідь. Але як цю жінку змусити зізнатися і допомогти? Єва знайшла у власному будинку ціле досьє про незаконну діяльність Наталії щодо будівництва заміського готелю на землі громади. Першою думкою Єви було спитати у Івана, чому він приховав від неї ці документи. Адже вони давали шанс його врятувати. Тому Єва спочатку побігла до Наталії. Тут все. І махінації землею, коли ви були старостою, і підставний кредит на будівництво цього готелю. І організація незаконних полювань. Вам кінець. Я була впевнена, що він їх знищив. Хто? Іван, хто ж ще? Ще 2 місяці тому. Чекайте, чекайте. Тобто у Івана все це було ще тоді? І він давно міг вас зупинити? Та віддати людям їх ліс і озеро? Звичайно. Як би захотів. В обмін на одну невеличку взаємовигідну співпрацю. Фінансування їх з Іриною дитячої програми? І це теж.
Правда, просив тримати це все в таємниці від своїх соратників і робити вигляд, що боротьба триває. А ще просив номер в готелі раз на тиждень. Я вам не вірю. Він не міг такого зробити. І нащо йому той номер? Я свого носа не пхнув чужі справи. Самі в нього і запитайте. Ну, припустимо, все це правда. А нащо ви його тоді прокляли? Хто вам сказав, що я його прокляла? Ну, свічки, мотузки, той ніж. Це у Олени Сергіївни дуже бурна фантазія. А свічки, ножі – це все для наших клієнтів. Я ж вам казала, я ні чорта не тямлю у всіх цих потайбічних штуках. Ні-ні-ні-ні. Це я лишу собі. А, до речі, хто цей чоловік? До побачення. Я вам і так багато сказала. Я тут Іринку підміняв. Ну що, як справи? Та що, Наталя те, що стерва. Але, схоже, це не вона. Як там Іван? Ну, нічого. 20 хвилин тому назад заснув. Ну, якщо я вже більше не потрібен, я, мабуть, піду. Антон, хвилиночку. Ви не знаєте, хто цей чоловік? Так це Стас. Ну, Стас, в нього ресторан на з'їзді з траси. Дуже дивний чоловік. Про нього там всякі плітки ходять. Які? Ну, що нібито до нього в ресторан вночі приїздять якісь дивні люди. Ну, дехто каже, що масони, одні йому навіть чортівню якусь приписують. Ну, село, самі розумієте. А у Івана мого були з ним якісь стосунки? То, наскільки я знаю, ні. Ви краще у Івана запитайте. Я ж не про всі його справи знаю. Боюсь, це не може чекати. Якщо параліч прогресуватиме, це може погано скінчитись. Я б вам не радив би зі Стасом зустрічатися. Проте, якщо життя Івана залежить від нього, я спробую організувати вам зустріч. Дякую. Антон дотримався своєї обіцянки, але зустріч із власником загадкового ресторану лише додала запитань. Господи, прокляття якесь громовиця. Оце ще досі хтось вірить? Ви знаєте, у мене є більш надійні методи вирішувати свої проблеми. Якщо б я хотів позбутися Івана, ви б кісточок не знайшли. То ви для цього за нами стежили? Ні. Іван пообіцяв мені деякі документи і не приніс. Я почав хвилюватися. Чи не порушив він наше партнерство? Не меліть дурниць. Мій чоловік з таким, як ви, не став би мати жодних справ. Боюся, це ви не знаєте, за кого вийшли заміж. Іван сам прийшов до мене півроку тому. Приніс інформацію, яка допомогла позбутися і випхати мого конкурента звідси. А навіщо Івану це було потрібно? Налагоджував контакти. Заручався підтримкою, планував наступні вибори. Його б і без вас обрали старостою. Що? Старостою? Я бачу, ви геть не знаєте ні свого чоловіка, ні його амбіцій. Він хотів у раду. Ну, а іноді розслаблявся у моєму покерному клубі, а я гарантував йому невеличкий пільговий кредит. А то у вашому клубі ночами в покер грають? Ні. Масони проводять свою чорну месу. Тільки про покер ви нікому не скажете. Інакше я вашого чоловіка похвилю. Ну, в переносному смислі. А може й ні. Це все неправда. Ви навмисно наговорюєте на мого чоловіка. Ага. Поговоріть з ним самі. А в мене скоро важлива зустріч.
Боже, Іване! Господи, Іване! Алло, швидка? Людина задихається. Він дихати не може. Швидка приїхала вчасно. Івана забрали в лікарню. Але дихати самостійно він вже не міг. І як довго вдасться протримати його на штучній вентиляції легень, лікарі не знали. А я знову поїхала до Христини. Ось, візьму я. Випий, це тебе заспокоїть. Той, хто сплутав вашого чоловіка прокляттям, зробив це через якусь таємницю, яка у всіх на виду, а ніхто її не помічає. Боюся, Іван стільки всього приховував, що треба вічність, аби розібратися. Ви проходили повз цю таємницю. Були за крок від неї. Ось, візьміть. Нехай вона вас оберігає. Нехай людина, яка це зробила, викопає громовицю і віддасть вам. Ви маєте її спалити. І тоді ваш чоловік одужає. Дякую вам. У мене душа болить за всіх, хто до нас приходить. Але за цю жінку чомусь особливо хвилююся. Бо знаєш, що знайти відповідь – це ще тільки півдороги. Вона розгадає таємницю, на це у неї вистачить сил, але… Чи вистачить у неї сил жити з цією розгадкою? Побачимо. Адже правда іноді буває занадто гіркою. Після повернення Єва відвідала чоловіка, але не почула від лікарів нічого обнадійливого. Жінка весь час намагалася зрозуміти, повз яку таємницю вона пройшла. Не можу сказати, що рада тебе бачити. Але ж як там Іван? Дуже погано. Шкода. Хоча ні, не шкода. Чекайте. Про номер, який він у вас просив. Я можу його побачити? З якої це радості? Ну, хоча б тому, що в мене лишились документи, які вам дуже потрібні. Ходімо. І що ти тут хочеш знайти? Я так і не встигла поговорити з Іваном, дізнатися, чого він сюди приходив. Думала знайти якусь підказку. Це так важливо? Настільки, що ти готова віддати те, що тримаєш? А дивлячись, що в тебе є? Дещо є. Знайшли після прибирання. Після того, як Іван тут був останній раз. Давай сюди. Ось ще трішечки. Ти мене надурила! Усі документи я через знайомого юриста передала в правоохоронні органи. І це не місцева поліція, не раді. А ось це мені більше не потрібно. І так все ясно. Я не могла в це повірити. Ірина, її чоловік, дуже віруючі. Всі з себе такі правильні. І що виходить? Вона зустрічалася у готелі з моїм Іваном. Вони були коханцями. Щось сталося? Щось з Іваном? Я знаю про ваш роман. І буквально півгодини тому тримала в руках кулон від цього гарнітуру. Я знаю, де ви його загубили. Ми не хотіли, правда. Ми з цим боролися. Так боролися, що Івана прокляли? Чому? Він хотів вас кинути? Ні, я не проклинала. Ви що? Я в Бога вірю. Серйозно? В Бога вірити? А як оце все уживається з вашою вірою? Що це таке? Зілля якісь? Відвороти, привороти? Це для лікування. Цим Антон трохи займається. Його бабуся зналася на травах. Дочмо його навчила. Але він теж віруючий. І він нічого не знав про нас з Іваном. Та невже? А давайте ми у нього про це запитаємо. Ви про свого чоловіка?
Про цього сатанинського змія, який спокусив чужу дружину, а потім підштовхнув на гріх? Ти знав? Я здогадувався. Я запідозрив, коли ти загубила кулон. Я прослідкував до вашого гнізда розпусти. Але ти не винна. Ти просто не встояла. Ви зараз знущаєтесь? Ваша Ірочка свята, один Іван грішник, так? Я її врятував. Вберіг від спокуси. А той брехливий розпещувач буде страждати все своє життя. Геть з моєї хати! Я була у відчаї. Як було його змусити зізнатися, де громовиця? Я не знала. А без цього врятувати Івана було неможливо. Слава Богу, Раїса Іванівна придумала план, який спрацював. Ірочко, кохана, що сталося? Ноги! Вони не рухаються! Їх ніби щось тримає! Як це так? Цього не мало статися! Думав, один ти вмієш на громовиці ворожити? Це ти, стара відьма, де я тебе... Даже не думай, бо твоїй Ірці кінець буде. Скажеш, де свічку закопав, на яку Івана наробив, тоді скажу, де Іркіна. То як? По-моєму, дуже добра зділка. Гаразд! Давай, давай, кохана. Почекай, почекай мене тут. Я швидко. Пішли! Ось, тримай, це моя. Де твоя? Веди. А я що? Правда, на відьму похожа? Дурак ти, дурак. Що? Пусти! Ірка, ти зрадила мене? Знову? Я зрадила людину. А ти зрадив Бога і все, що ми вірили. Цей гріх ніколи не відмолити. Іра, почекай. Почекай! Того ж вечора Іван прийшов до тями. А вже за кілька днів він повністю одужав. Зради найрідніших завжди вилазить боком. І нічого доброго ти на ній не збудуєш. Єва врятувала свого чоловіка, але поки що не змогла його вибачити. Попросила пожити окремо і дати їй час подумати, як бути далі.